Бачимо, комбайн збирає пшеницю. Добрий день. Ось, іде вже збір урожаю. Ось показуємо, стоїть громада, яка охороняє фактично свій врожай. Свій урожай, свої паї, своє багатство, свою землю. Дівчата лавку навіть принесли. Дівчата, добрий день, скажіть. Як хтось приїде ваш урожай збирати, що з ним буде? Кардик. Кардик це що? Скажи, що буде. Піздець! Скажіть, кажу, що атошники цілодобово, да, охороняються поле? Так. А ми їх попросимо, щоб вони показали документ, що в них є дарственно на цю землю. Вони ж кричать, що це дарственно в них. Ви тут з якого попори? Я бачу, всі на велосипедах приїхали. Чекали, що сьогодні може бути колотнеча, да, трохи? Звісно! Ну що, кирдик сьогодні буде чи не буде кирдик? Буде. Буде? Буде на всіх топ. 33 канал, газета, Вінниця. Добрий день.